З 28 травня по 2 червня у Полтаві проходить Children Kino Fest, який дає можливість дітям та їхнім батькам безкоштовно відвідати кінопокази, які проходять в рамках цього фестивалю. Відкривала останній українська стрічка «Віктор Робот». Нині глядачам представили кінострічку «Поллі». Сьогодні ж пригодницька французько-бельгійська стрічка «Поллі». Завтра у нас дуже цікавий і насичений день, бо завтра в рамках фестивалю Children Kino Fest буде проходити конкурс короткометражних фільмів, створених самими дітьми. У увазі глядачів представлять 16 короткометражних фільмів, які створили діти у віці від 8 до 14 років. Цей фестиваль цікавий не тільки тим, що малеча просто дивиться ту чи іншу стрічку, а й бере участь у голосуванні за найкращий фільм. Кожного разу діти приймають голосування за фільм. Наскільки він їм сподобався, вони заповнюють анкети, кидають їх і за глядацькими голосами будуть обрані фільми-переможці. Завтра буде ще цікавіше. Серед 16 короткометражних фільмів, створених дітьми, треба буде обрати один, який сподобався найбільше. Координаторка фестивалю привідкрила завісу та розповіла, що у середу 2 червня буде досить цікавий показ мультфільма, адже саме у цьому році мультиплікаціям виповнюється 40 років. Євгенія Манич, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».